я сьогодні пригадаю дивний вечір у тумані, де зустрілись, закохались наші очі. У фестивалі цьогоріч взяли участь 9 авторів. Це учасники попередніх фестивальних років, розповідає організаторка Лілія Кліпова. Фактично фестиваль дебютантів. Тобто пісня ще ніде не звучала, особливо останні роки. Якщо раніше там ми виконували чужі гарні пісні, то вже років 10 ми виконуємо українські пісні. І в нас дуже багато авторів є в Хмельницькому, гостей з України. Додає, проект покликаний знаходити і розкривати нові таланти. Основна умова – це живий спів, живе виконання і власна творчість. У нас мета знайти таких людей, допомогти їх побачити світ їм, і щоб вони мали площадку, де вони можуть говорити, не думати про гонорари, про гроші. Це не комерційний, а творчий проект. За роки існування фестивалю деяким учасникам вдалося досягти визнання за межами Хмельниччини, каже Лілія Кліпова. Першу пісню у нас виконала також Марина Круть. Вона стала відома. Про Андрія Шамрая взагалі окремо можу говорити. Його кавери, як зараз прийнято говорити, до театральних постановок зайняли перше місце в Україні. Андрій Шамрай згадує перший фестиваль. Каже, тоді він називався «Вальс Бостон». На ньому він став першим переможцем. Суддям, я пам'ятаю, найбільше сподобалась пісня, яка називається «Я буду моя». І через неї, в принципі, мені тоді присудили перше місце, я там лауреат сиділа, і подарували мені музичний центр. Він досі працює. Андрій Шамрай згадує, у 15 років написав свою першу композицію. Зараз йому 34. Говорить, був учасником різних міжнародних фестивалів, але у Хмельницькому є особлива атмосфера, запевняє хлопець. Я брав участь у фестивалях і, наприклад, в Польщі, в Німеччині, в Ізраїлі навіть. Але дома – це дома. І такої атмосфери, як тут, особливо ці люди. Дом, що таке? Це не будинок, це відчуття, яке створюють люди. Дмитро Романюк разом зі своєю дружиною – лауреати 7-го фестивалю авторської пісні. На написання музики для пісень мене стимулює моя муза, моя дружина. Вона ж і автор слів. Тому музика дуже миттєво, як спишка в голові. Просто вже граю, моє завдання тільки прийти, взяти гітару в руку і все підібрати, щоб воно зазвучало так, як треба. Мамо, я бачу сни, вони кольорові знов, тому що є поряд ти, є ти, твоя любов. Андрій Гуменний, Владислав Васильчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.